Про війну. Я чую 120-й міномет. Музику. А я на відмітці, чи біт підсадив мене. Та про себе. Це Дмитро. Для своїх просто репер. Після виплеску з адреналіна великого приходять в голову дуже інтересні моменти. Думки, каже, виплескує в текст, щойно є нагода. У мене є мікрофон, до якого я під'єдную телефон, і він дає музику, і можна, тобто, голос, якби, сразу там текст, або можна в фрістайлі накидувати. Репер з початку Великої війни написав майже 20 текстів. Муза, каже, може прийти в бою відразу після будь-де. Командир просто знає вже, коли до мене муза приходить, і в той момент, коли він бачить, що я сидю, пишу. А я, коли, якщо до мене приходить муза, я починаю писати, то таке, навіть командир до мене звертається, а я отак абстрагуюсь і нікого не чую, просто пишу, кажу: хлопці, не мішайте, тому що зараз зіб'єте, нічого не вийде. Командир Дмитра і охрестив позивним. Реп читає, значить репер. Після таких бойових виходів він на емоціях, бо за ніч може вистрілити пісню якусь. Через те, що пройшов, і ми його розуміємо, як ніхто інший, тому що, ну, чисто від душі йде все. Ми ж точно знаємо, що залишимося незалежні, і не покається той, хто вас утопив брехні. Наче зима була, вже дозріває черешня, а вся Московія горить. Реп Дмитро пише з 14-го. Біти бере з інтернету, каже, до Великої війни тексти були російською. Після 24 лютого пише лише українською. Я писав про якісь проблеми, якісь там, скажімо так, я не знаю, малолетські, які то там. Десь писав про своїх одноліток, які там почали употребляти наркотик, там, дівчата, гульки. Зараз подивіться, що твориться в країні, і воно все просто з болью, з комом в горлі. Був у нас після початку масштабного вторгнення Росії, ми захищали Харківщину, ловили колону ворожу. Колону авіація і артилерія розбила, і 4 танки виїхали в поле. Ми їх шукали, і, в общем, попали ми під обстріл нормальний. Ну, всі, слава Богу, вийшли живі-здорові. Після того моменту він на російській зовсім не читає. Така картина зовні, і я оці безодні. Додому хочу, вже не можу, аж рахую дні. А на писках свинособачих трупні п'ятна, за що життя віддав, так і не відповідав мені. Він, наприклад, черновий варіант накидує. Ми йому що, Діма, коли презентація? Він ще рано. А потім гукає всіх, каже: хлопці, презентація. Ми всі гуртом збираємося і слухаємо його нову пісню. Буває таке, що трохи підправляємо. Буває, його переслухаєш по декілька разів. У нього, знаєте, кожне слово йде в тему і від душі. Ну, іменно, як кажуть, в яблучко. А як буде називатись та пісня, той текст переможний, перший після перемоги? Ой, в мене з названнями пісень дуже складно. Я завжди так написав текст, я так от його переслуховую або перепрочитую. І там десь якесь хоп слово інтересне знайшов, от я все, не заморачуюся, так хоп і все. Та, ну, я думаю, як може називатися пісня про перемогу? Я думаю, тільки перемога. Перемога. Або якось, я думаю, я придумаю щось кумедне таке, щось буде висміювати російську сущність. Він нам обіцяв білети в перший ряд, так що будемо чекати. На вас чорнилами здорова розмазана крапка, вас пропаганда бриє, чого ж ви такі тупі? Для вас усіх у Путіна однакова насадка, куди діваються з дирявого човна щури? Та подивися, ними всипана уся посадка, так що вже скоро буде Московія в вогні. Крейсер Москва на дні, це Нептуна загадка, мій рідний край Покровський, навіть зорі мої. Ольга Величко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал відкритий.